Салат з авокадо з сиром. Нам знадобиться 200 грамів твердого сиру, болгарський перець, авокадо, лимон, цибулина, петрушка, зелена цибуля, салатне листя, 2 чайних ложки французької гірчиці, оливкова олія, сіль, перець. Викладаємо салатне листя на тарілку. Нарізаємо солодкий перець кубиками. Нарізаємо твердий сир кубиками. Нарізаємо авокадо теж кубиками. Нарізаємо цибулю півкільцями. Викладені овочі поливаємо лимонним соком. Подрібнюємо петрушку та зелену цибулю. Додаємо лимонний сік у гірчицю. Додаємо до гірчиці олію. Солимо овочі і трохи заправку. Перемішуємо овочі із заправкою. Посипаємо зеленню. За бажанням салат можна перемішати. Наш салат з авокадо і сиром готовий.